чесно кажучи, я ніколи не думала, що я буду займатися, взагалі, мати справу з мистецтвом. Я завжди була якось дотична до мистецтва. Я люблю там виставки відвідувати. Там. Ну, що я сама це буду робити, я ніколи не думала. Це було дуже давно, десь 84-й рік, уроки геометрії. І якось треба було розбавити, скажімо, урок, щоб було трошечки яскравіше, веселіше. І я спробувала зробити свою ветеранку. Саме на уроці я якимось чином знайшла застосування цьому такому гарному виду мистецтва. Математику я само собою люблю, я закохана в математику, це я такий трохи фанатик. От. Але ветеранка в математиці, воно якось для мене більше ближче. Тому що я можу щось експериментувати, десь його застосувати, показати дітям. Ось, але з такого з погляду, вже не математичного, а з погляду мистецтва. Як трапилось в житті, що математика поєдналася з мистецтвом? Ну, це буде банально просто, тому що математика керує світом, симетрія керує світом. І от, оскільки я закінчувала фізико-математичний факультет, я зустрілася з такою наукою, як геометрія, і це не могло пройти повз математики і ветенанки, тому що ветенанка – це фактично відображення, геометричне відображення Всесвіту, я би сказала. Ну так я собі уявляю. Тому що яку ветенанку не візьмеш, це є симетрія. Я навіть не можу згадати, хто мені дав перші в руки ножниці. То, напевно, це в школі було. Тому що так, щоб я згадувала, щоб в мене хтось вдома витинав, в мене такого не було. Ми з вами почали вивчати геометрію. Так? Геометрія – це наука про геометричні фігури. Справа в тому, що геометричні фігури ми зустрічаємо як в повсякденному житті і так само зустрічаємо їх у мистецтві. Ми з вами разом зробимо такий проєкт. Один із розділів цього проєкту буде геометричні фігури, а саме, наприклад, квадрат у декоративно-прикладному мистецтві. І ветенанка робиться тільки на тому, де є що? Де згин? Якщо ви хочете круг, ви що робите? Пів круг вирізаєте, так? Вже досить давно, більше 20 років, ну так сталося, що в мене проблеми виникли з суглобами. І насправді ветенання мене завжди рятувало. Я не відчуваю якогось дискомфорту від того, що я ветинаю, мені легше робиться. І навіть коли я їду на лікування, то я завжди беру з собою ножиці, це обов'язково. Я завжди складаю валізу і думаю, щоб не забути ножиці, папір. І весь вільний час цьому присвячую. Ветинання, воно для здоров'я дуже корисне, тому що це розвиває моторику, тренуються м'язи, відповідно, цих суглобів, пальців. І я навіть знаю, що ветинання допомагає діткам, які мають проблеми, наприклад, ДЦП там, чи аутисти. Зі мною ділилася одна майстриня з Литви, і вона казала, що вона от з такими навіть дітками займалася. І є такі дітки, які не говорили, вони починають говорити. Тобто це, можна сказати, така терапія ветинальна. Ми знаходимося в нашому новоствореному музеї «Тернопільщина вишивана». Це присвячений вишивці на Тернопільщині. Це було перше, чим я займалася із своїми учнями. Ми розшукували всілякі старовинні вишивки, робили з них
реконструкції. І дуже довго це в 2011 році ті діти закінчили школу, аж тепер була можливість це все помаленьку оформляти в музей. І ще один такий момент, що 9 років поспіль у нас був фестиваль української пісні «Благодійний». Фактично за кошти цього фестивалю, крім того, що ми допомагали хворим діткам, то ще частину коштів ми складали, щоб на цей музей. В цьому музеї представлені зразки вишивки Тернопільщини. У нас плани дуже грандіозні, ми розробили проєкт, щоб зберегти це все, і про борщівську вишивку. Поки що в нас тільки банер, матеріали є, тільки нема коштів, щоб це зробити. Це моя така дуже велика мрія, яка помаленьку починає збуватися, створити оцей музей, проводити тут екскурсії, проводити тут виставки, тому що площа дозволяє, можливо, і виставки ветеранок. Зараз ми з вами знаходимося в Ягільницькому народному музеї історії села в Чортківському районі. Музей цей дуже цікавий, і от однією з експозицій, такої унікальної цього музею, є якраз колекція ветеранок Степана Яковича Батюка. Колекція унікальна, і в мене була дуже велика мрія її побачити. Про неї я дізналася чисто випадково від директора обласного краєзнавчого музею пана Володимировича Костюка. І ось минуло кілька років тому я вперше тут побувала і, чесно кажучи, була дуже вражена тим, чим що я побачила. Це просто неймовірні ветеранки, і вони вартують того, щоб ними захоплюватися і надихатися ними. Можливо, навіть і саме те, що я побачила тут, в цьому невеличкому затишному музеї, напевно, що це мене надихало і в моїй творчості. Мені дає ветеранка. Ну, по-перше, задоволення від самого процесу ветерання. Вона дає мені поштовх до чогось, пізнання чогось нового, до тих самих досліджень. Тому що не можна зупинитися, навчитися щось одне ветерати і от весь час ним тим займатися. Ну, пошук нових тем, зрештою. Зокрема, мені цікава тема знищених храмів на Тернопільщині, чи, наприклад, ілюстрування літературних творів – теж дуже цікава тема. Я думаю, що кожний майстер хоче пробувати себе в чомусь. Щось йде краще, щось більше подобається. І все одно, в будь-якому випадку, я завжди повертаюся до того народного джерела, скажімо так. І мені все-таки дуже хочеться витинати те, що витинали наші пращури. Я, зокрема, на різдвяні свята дуже люблю в хаті прикрашати якраз ветеранками. Процес ветеранання – це і своєрідна медитація, і якісь роздуми, тому що буває таке, що я читаю книжки і щось потім в мене виникає, а я би хотіла це витяти. Наприклад, коли я читала міфи стародавньої України, то мені чомусь зразу захотілося це все проілюструвати. Надихає також, наприклад, якісь позитивні емоції такі, от прогулялося парком, щось цвіте, весна там, і приходиш додому і хочеться витинати. Тоді береш вже кольоровий папір, хочеться щось такого яскравого. І так з'являються тоді витинанки
якісь букети квітів, там якесь поле. Тобто різні моменти бувають такі, що надихають. Крім того, що я ветинаю, мені, звичайно, цікаво досліджувати, звідки пішли ветинанки. Про ветинанку взагалі дуже мало знають. Навіть такий був випадок, що мене питали, а це що, трафаретки? І так, знаєте, якось боляче стало. І тоді це спонукало мене до того, щоб досліджувати і шукати якийсь матеріал. І таким чином в мене народилася така книжка, яку я назвала «Дивовижний ветинанковий світ». Якщо комусь показую, кажу, не відкривайте до самого кінця. Тут така інтрига і таємниця. Цікаво, що буде в кінці, коли вже розкриєш цей весь мотив. В основному наша українська ветинанка, вона витиналася ножицями і складанням паперу. Це завжди дуже цікавий момент, коли відкриваєш. Я зазвичай розкриваю, а потім ще щось знаходжу, що то можна було би ще десь щось підрізати. Ну, ось така. Ось ми розкрили нашу ветинанку і отримали ось такий рослинний орнамент. Тут конюшинка, листочки, таке наше рідне. Можна собі уявити, що ми десь гуляємо на галявині і збираємо ці наші квіточки. Я щаслива у всьому. У мене є чудова родина, в мене є нормальна, хороша робота, яку я люблю. І ще дуже великий такий складник мого щастя – це те, що я займаюся народним мистецтвом, таким як ветинанка. Напевно, в цьому теж є своє щастя. Тому що мені хочеться кожного ранку встати, і поки ще всі сплять, обов'язково в мене рука потягнеться до ножиць, я хочу витинати. І таким чином в мене ранки щасливі і день щасливий. Взагалі щастя в тому, щоб, напевно, кожний ранок прокидатися, бачити рідних людей коло себе, займатися улюбленою справою. Я щаслива.